Всесвітній день боротьби зі СНІДом відзначають з 1988 року. Головне, чого прагнуть – достовірно інформувати про ВІЛ та СНІД. І статистика свідчить, така освіта працює. За останні 5 років, звітують в ООН, кількість виявлених випадків у світі скоротилася на 20%. Однак Україна ще й досі лідирує серед країн Східної Європи в темпах поширення ВІЛ та СНІД серед дорослого населення. Це 1,1%. У Дніпрі за 9 місяців 2019-го на 28,3% зросла кількість інфікованих на ВІЛ, порівняно з минулим роком. Натомість показник захворюваності на СНІД зменшився на 13,5%. Лікувати ВІЛ та СНІД наразі немає чим, зазначають фахівці. Інформування та своєчасна діагностика – єдине, що залишається. 29 листопада до Дня боротьби зі СНІДом в центрі Дніпра відбудеться акція «Віч на віч». З 10 до 15 на Європейській площі бажаючі зможуть пройти експрес-тест на ВІЛ. Завтра на Європейській площі з 10 до 3 буде проводитися акція. Буде стояти флюорограф, де можна буде пройти безплатну діагностику на туберкульоз і здати тест на ВІЧ. Я розумію, що це для чоловіка, звісно, страшний діагноз ВІЧ-інфекція, але це потрібно робити. Для того ми проводимо ці акції, щоб людей предупредити і вовремя назначити їм артетерапію. Для того, щоб потім чоловік не умер від ВІЧ-інфекції.